Ще у жовтні 2018 року розпочалися ремонтні роботи по облаштуванню території скверу, що по вулиці Духновича у місті Мукачеві. До 30 червня 2019 року парк мали відреконструювати. Як бачимо, картина плачевна. Ремонтні роботи так і не відновили, парк пустує, засмічений і занедбаний. Понад 5 мільйонів гривень з міського бюджету виділено більше року тому на облаштування території скверу, що на вулиці Духновича у Мукачеві. Ця реконструкція вже стала добре відомою мукачевцям, адже якщо взяти до уваги реальну вартість матеріалів та робіт у цьому сквері, то стає відомо, що кошти, заплановані на його реконструкцію, перевищують ринкові ціни у більш ніж 2 мільйони. Кінець листопада і в парку, на диво, розпочали щось робити. Ми сьогодні маємо змогу знову побувати на об'єкті, який практично ремонтується, вже приводиться в порядок вже майже цілий рік. Це парк по вулиці Духновича. Про реконструкцію парку говорилось неодноразово, як і про суми, виділені на його ремонт. Ці роботи давно повинні були бути закінчені, і в зв'язку з тим, що використано немалі кошти, це понад 4 мільйона. Заплановано 5,2 мільйона гривень. Чи будуть раціонально використані кошти платників податків з настанням дощів та зими? Чому досі не робилося нічого? Чи варто говорити про раціональне використання народних грошей? На такі питання аналітик має свої відповіді. Наша влада максимально хоче використати ті кошти, які були заплановані на цей об'єкт в цьому році. І спланувала роботи так, щоб в кінці року завершити цей об'єкт, хоча я думаю, що у грудні місяці погодні умови навряд ли дадуть зробити цей об'єкт. Ще на початку літа підрядники озвучили журналістам М-студіо, що 5 мільйонів 200 тисяч для реконструкції буде недостатньо. Тож вони проситимуть ще грошей, а робіт виконали більше як на 4 мільйони. Для того, щоб завершити цей об'єкт, влада прийме всі рішення, яке через декілька місяців вартість цього об'єкта зросте. Чому? Тому що роботи виконані в порядку на 50-60%. Робіт занадто багато для того, щоб вкластися в ці кошти. Якщо брати чисто розрахунково, то цей об'єкт вартує не більше 2,5 мільйона. Я думаю, що рано чи пізно будуть контролюючі органи, які, в принципі, будуть проводити планові ревізії, сплинуть ці кошти і, в принципі, перевірять їх доцільність, їх використання, цільове використання. Чому протягом літа та теплих осінніх місяців ніхто не переймався роботами в парку, адже там мукачевці побачили і дерева, і овочі, що проростали з будівельних матеріалів. Чому роботи розпочали терміново в останні дні листопада та на початку грудня? Питання, очевидно, потребує відповіді. Наші чиновники, наше керівництво думає тільки не за благоустрій нашого міста, не для благополуччя наших мешканців, а думає за власний зиск. Чому? Тому що якщо б вони думали за нас з вами, то цей об'єкт ми б вже бачили у прекрасному вигляді ще на початок цього літа. На жаль, літо пройшло, об'єкт не завершений і вартість буде зростати, а ми маємо розуміти одну просту річ. А чому за кошти з кишень мукачевців? Тому що жителі міста, працюючи, наповнюють своїми податками міський бюджет. А чиновники, яких жителі міста уповноважили керувати тим міжнародними грошима, використовують їх на власний розсуд. Чи мають вони право зловживати мільйонами народних грошей? Питання, відповідь на яке відома всім.